Сейчас я его, конечно, не видела. А когда подошли мы сюда, то я Лучше пусть так полечат, чем... Максим Сергійович, де ваше водійське посвідчення? Ще раз повторіть, будь ласка. Немає. Продувати прибор будете ви в присутствии свідків? Подождите, я его сейчас подаю. Ні, да? Ні? Сейчас его мама. Ну, мама... Давати об'яснення в протоколі будете? Не будете. Хорошо. В наркодиспансер будете їхати? Любой каприз будет все делать. Ви в Наркодиспансер будете їхати? в этом доме живет, зачем он сел? На свідчительствування. Зачем ехать, если я здесь продуюсь? А, ви здесь продуєте? Продуваємо. Давай, що це? Больше нічого, ну не знаю, дивись. Стопа, цельні, цельні.